Ситуація на Солотвині з Закарпаттям досить добре відома. Останні 10 років появилися серйозні проблеми в зв'язку з підтопленням. Підтоплення набуло такої форми і такої ситуації катастрофічної, що вже відкачка води була неможлива. Солотвинська шахта знаходилась в управлінні Міністерства агропромислового комплексу, і коли вже стались перші проблеми, тоді почала працювати комісія. Президент безпосередньо, будучи прем'єром, два рази був на території Тячева, і була допомога щодо надання фінансової допомоги, щоб збільшення фінансової допомоги, щоб до відкачки води. Але прийшов час, коли вже почались системні провалля, тріщини, і тоді було прийнято рішення, коли пішла перша провалля, тоді виїхала комісія Міністерства надзвичайних ситуацій, науковців, які дали заключення, що ця шахта в такому разі працювати вже не може, це дали промисловці, а надзвичайні ситуації в місті з науковцями сказали, що є проживання людей в такому-такому-то радіусі, визначені конкретні точки, де є загроза життю людини. Тоді було дано доручення президента, засіла комісія. Хочу подякувати безпосередньо Олександру Юрійовичу, тому що він сьогодні вже другий раз на цьому об'єкті. Тому що скільки б це не коштувало грошей, саме дорожче – це життя людини. І сьогодні ми можемо сказати, що всі, хто захоче, зможе переїхати в цей мікрорайон, який ви сьогодні бачили. Нікого, тому що багато йде питань, як будуть, нікого силою, нікого не буде заставляти переїжджати. Сьогодні є нормальна європейська школа, нормальний садик, ви побачили дороги, тротуари, забезпечення водою. І саме цікаве в цьому об'єкті, що сьогодні вже є постанова Кабінету Міністрів про виділення коштів для геологорозвідки і робочого проєкту солерудника, де буде алергічна лікарня, яка була в Солотвині, про яку знають не тільки Україна, а й вся Європа. Так що по цьому шляху ми йдемо. Я буду однозначно знову очікувати на підтримку Олександра Юрійовича, як віце-прем'єра, це його напрямок, для того, щоб цей проєкт продовжувати в слідуючому році, були виділені кошти для того, щоб за два роки ми могли почати будівництво алергічної лікарні. Ну, сьогодні можна сказати, що ні в Солотвіні нема роботи, тому що вона пішла, скажімо, сьогодні вже шахта не працює. Ми сьогодні робимо в напрямку, щоб не тільки алергічна лікарня працювала, але й солерудник. Тому що в цьому регіоні є потреба в солі, як в технічній, так і побутовій солі. І я думаю, що це буде цікавий інвестиційний проєкт для інвесторів. А заодно, використовуючи гроші інвесторів, ми також будемо мати свою нішу, тобто будівництво алергічної лікарні. Тому що сьогодні одна алергічна лікарня на шахті працювати не може, тому що це дуже великі затрати. Це обслуговування ствола, це гірські спасателі, експлуатація. А в місті, коли буде працювати алергічна лікарня і солерудник, це об'єднання, яке було вже на старій шахті, ми бачили, воно досить добре функціонувало. І сьогодні аналіз наших солей показує, що вони одні з кращих в Європі. Якщо буде така потреба, але це повинні сказати науковці, і тільки на заключенні науковців може прийматися всі послідуючі рішення. Якщо буде таке рішення прийнято, однозначно це питання не області, це питання державного рівня, і це буде підніматися на рівень держави для того, щоб спільно з Кабінетом Міністрів приймалися такі рішення.